Довгоочікувана вагітність та тернистий шлях до бажаного. Мої малінечки, мої синочки любимі, мої довгождані хлопці, захисники мої. Наталія – переселенка з Луганська. Ще у 2014-му з чоловіком тікали під обстрілами від російського миру. Було страшно. І ми тільки виїхали, і нам розбили квартиру нашу, де ми тільки зробили собі сімейне гніздечко. Потім ми жили в Сєвєродонецьку. Утім, 24 лютого 2022-го довелося виїжджати і звідти. Усе, аби вберегти життя. У мене була вагітність. Мене ледь врятувала тоді мене лікар, бо один лікар неправильно мені поставив діагноз. І коли я сходила на ОЗД, мені сказали, що терміново потрібно робити операцію і я кажу, завтра, вона каже, ні, до завтра ти не доживеш. Її ледь врятували, дитину – ні. Та навіть після цього вона з чоловіком до останнього не втрачали надії стати батьками, ділиться Наталія. І невдовзі дізналися, що вона вагітна, двійнею. Приїхали на збереження до Дніпра. Я йду на ОЗД, мені кажуть, ну, вітаємо, у вас буде двійня. Телефоную своєю лікарю, вона каже, фух, каже, слава Богу, ми думали, що в тебе буде трійня, бо, каже, показники такі високі. Ми 15 років з чоловіком мріяли. Утім, перед пологами у Наталії почалися ускладнення. Лікарі прийняли рішення терміново робити кесарів розтин. Вона почала втрачати протеїн, білок. Так, це той обов'язковий компонент, який потрібен на не тільки на вирощування малюків, да, в організмі, а це і мозок, це серце, це нірки майбутньої матусі. Лікарі зробили усе необхідне, аби зберегти життя малюків і мами. Загалом за останні кілька років випадки вагітності двійнями збільшилась, кажуть медики. Пояснюють усе через штучні запліднення. Раз на місяць точно в нас народжується двійня. По статистиці на Україні десь одні пологи на 84 – це двійня, а одні на 6400 – це трійня. Та Наталія каже, навіть під час великої війни ризикнути варто, аби врешті стати батьками, продовжити український рід і побачити посмішки своїх синів – Назара та Матвія. Все добре, мама рядом. Альбіна Гриненко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».